За минулу добу діагноз COVID-19 підтвердився у 161 жителя Одеської області. Минулося без смертей, двоє людей одужали. Загальна кількість заражених з початку пандемії досягла 12 470 людей. Державна комісія з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій оновила епідеміологічне зонування в Україні. З понеділка міста Біляївка, Ізмаїл та Чорноморськ, Березівський, Болградський, Іванівський, Миколаївський, Овідіопольський, Тарутинський і Татарбунарський райони віднесені до помаранчевої зони адаптивного карантину. Одеса залишається в жовтій зоні. Натомість понад 12 тисяч учнів Ізмаїла, Біляївського та Болградського районів знову сіли за парти. На дистанційному навчанні все ще перебувають 16 шкіл Подільського, Березівського, Біляївського, Болградського, Ізмаїльського, Лиманського, Роздільнянського районів і міста Подільська. За останніми даними, в навчальних закладах області захворіло 209 осіб. В Одесі 32 учні та 15 вчителів.